Співвітчизники. Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Аніта Рашевська. Мир і любов в їх вічному існуванні ви, друзі, переконаєтесь в нашій сьогоднішній програмі. Господь прийшов для того, щоб об'єднати всіх, щоб призвати всіх до миру і до любові. Від хати і до хати йдемо Христа прославляти. Наші традиції, вони тільки доповнюють цю радість духовну. Всі ми сьогодні радіємо, торжествуємо тому, що світ народився Месія Господь. Радуйся, земле, Син Божий народився. З Різдвом Христовим вас вітаємо і запрошуємо в гості радіти Різдву. С Рождеством вас Христовым, с Рождеством, наступило Рождество, а значит, наступила жизнь, а значит, все будет хорошо, потому что что бы ни было, но Христос родился, и Он принес нам жизнь. И поэтому сейчас мы с вами идем в гости к настоятелю этого замечательного храма православного в честь Успения Божией Матери, протоиерею Валерию Голубу. Порадуемся, отпразднуем Рождество, усладим свой слух, душу и сердце приятной беседой и, конечно, радостью. Идемте, друзья мои. Отец Валерий ждет. Пойдемте. Друзья мои, присоединяйтесь к нашему столу. Празднуем Рождество вместе с батюшкой, отцом Валерием. Отец Валерий, позвольте поздравить вас с Рождеством Христовым, которое, несмотря ни на что наступило, звезда зажглась, а значит, можно радоваться. Христос рождається, славімо Христа. Сердечно вітаю всіх наших глядачів із Рождеством Христовим і з тим, що милістю Божою ми дожили до сьогоднішнього дня. Прославляємо в радості рожденного в Вифлеємських яслях Богомладенця Христа. Всі ми сьогодні радіємо, торжествуємо тому, що в світ народився Месія Господь. Ми вітаємо один одного, ми прославляємо, торжествуємо, від хати до хати йдемо Христа прославляти, як співається в наших православних колядках, якими ми традиційно приходимо, колядуємо, вітаємо один одного і радимось тому великому торжеству, великому святі, яке у нас відбувається, тому що Господь приходить спасти кожного із нас. Господь приходить в світ для того, щоб воплотитися, для того, щоб принести любов, для того, щоб принести нову заповідь даю вам. Возлюбіть один одного. І тому хай на хвилинку, хай на секунду, але я думаю, що кожен, хто чує про Рождество Христове, той приближається до Бога, той старається робити добрі справи, той старається хоч секунду, але разом із тим бути кращим. І тому нехай рождений в Вифлеємських яслях Богомладенець Христос благословляє всіх нас своїми дитячими рученятами, помагає всім нам дійсно жити завжди в мирі, любові, злагоді і благополуччі. І тому і я радий вітати вас сьогодні в нашій оселі, в нашому храмі, в нашій сім'ї церковній, тому що всі ми торжествуємо, радіємо і прославляємо народженого Богомладенця Христа. Отец Валерий, Рождество – это больше детский праздник, потому что он настолько таинственный, он настолько такой сокровенный, я бы даже сказала, что каждый взрослый даже человек, может быть, в Рождество становится немножко ребенком или нет? Само собою, ми розуміємо так. І навіть на іконі, коли ми бачимо, або навіть от вертепі нашому, то ми там бачимо, що Богомладенець лежить в Вифлеємських яслях. Там лежить Богомладенець Христос. Тому ясно, що саме ближче це дитятко до тих, хто чекає Рождества, це наші дітки, це ті, хто і нас укутує в дитинство, тому що ми стараємось для них зробити свято, ми стараємося для них і зробити подарунки. Ми разом з дітьми колядуємо, разом з дітьми ми прославляємо Господа. І тому ясно, що ми уподобляємося як дітки, тому що знаємо, що чистота дітей, вона являється наслідством Царства Божого. Тому то Господь в заповідях своїх сказав, і коли дітей не допускали до нього, то він сказав, допустіть їх, благословляючи їх, бо таких є Царство Небесне. Будьте як діти. І тому дай Бог, щоб ми завжди були
такою тою духовною чистотою, чистотою дитячою, яка завжди би нас приводила до вічності Царства Божого. Да, но для того, чтобы стяжать такую духовную чистоту детскую, отец Валерий, для этого взрослому человеку нужно очень хорошо поработать. Просто так же ж не дается. Царство Боже силою береться. И тому в Слові Божому це особливо сказано для того, щоб ми старалися перемінити своє життя, старалися избегать от греха, и тому псалмопевец Давид говорит, что «Помни последнее твоя, вовек не согрешишь». Когда мы будем завжди памятати, что Господь призве нас, то мы завжди повинні жити в страсті Божому и памятати останній свій подих и те, що ми пристанемо на суд Божий. И тому то Різдво Господнє якраз и допомагає нам зупинитися, допомагає нам переосмислити наше життя мирське і окунутися в життя духовне. І тому деколи ми буває, що я думаю, ми ще поговоримо про те, що люди забувають і думають, що більше традиції вищі, ніж життя духовне. Але ми завжди повинні розуміти, що наші традиції, вони тільки доповнюють цю радість духовну, вони доповнюють цю радість торжества, вони якби украшають це, але ні в якому разі не замінюють цей внутрішній стан, це внутрішнє особливе перебування людини, коли ми святкуємо те чи інше свято, особливо як ми сьогодні святкуємо Рождество Христове, яке наповнює нашу душу, яке наповнює наші серця радості і молитві, в звершенні богослужіння, посіщенням храмів Божих, коли ми навіть і зустрічаємося і в гостях, то ми все-таки прославляємо народженого Христа. Ми не говоримо про щось мирське, ми не говоримо про щось інше, а ми говоримо іменно про Христа. І колядки, які також являються доповненням богослужіння, можна сказати так, тому що воно вже сьогодні введено як одна із частин богослужіння. Залишається після служби весь прихід, і люди колядують, один одного вітають з Різдвом, один одному бажають радості, здоров'я і благополуччя, щоб Господь укріпив і допомагав кожному і змінятися в своєму житті, і старатися дійсно, як ви задали запитання, досягнути вічності і багато потрудитися для того, щоб бути дійсно в Царстві Божому разом з Христом. От, отець Валерій, ви говорите «ізмінятися». Телезрителі, наверное, слушають и думают, ну, а как измениться? Вот мы сейчас с вами сидим, пьем чай, празднуем Рождество, телезрители, я думаю, что вы к нам присоединяетесь, к нашему празднованию, к вашему, потому что Рождество – это общий праздник без границ. А как изменяться? Вот, например, вот здесь и сейчас, а как? Вы знаете, каждая людина є неограничена для изменений. Каждый має можливість для того, щоб виправлятися, тому що в кожній людині є свої недостатки, є свої недоліки, є свої гріховні, можна сказати, привички, з якими ми завжди повинні боротися. І тому людина має можливість, і для цього церква їй завжди допомагає, тому що перед великими святами церква встановлює особливий період підготовки – це святі пости. І до свята Рождества ми проходили Різдвяний піст, в якому приносили покаяння, в якому ісповідувались, причащалися, старалися творити добрі справи, адже це є те необхідне, і старалися дійсно ізбавлятися від якихось поганих звичок. Ніхто не говорить, що ми можемо за піст ізбавитись від куріння, від того, щоб більше випити, від інших якихось ругательств і так далі. Цього неможливо зробити зразу, але якщо людина бажає це зробити, то церква їй завжди в цьому допоможе, тому що і молитвою, і постом, і подвигом, яким благословить батюшка, і пітімією, яку він накладе і покаже, в чому людині треба утримуватися, як їй треба боротися зі своїм гріхом. І от тоді людина і справляється. Приходить свято, приходить Рождество, і людина до Вифлеємських ясель приносить якийсь дар Богу. А дар цей і є наше виправлення. Хтось може похвалитися тим, що перестав курити за піст. Хтось може похвалитися тим, що посвятив в лікарні чи в темниці когось. Хтось може похвалитися тим, що побув десь в домі малютки чи в домі престарілому.
і так далі. Тому що це є наше з вами життя. І тому, якщо хтось цього не робив до посту, то він була така можливість, і людина це зробивши, вона якраз і може сказати, що ось, Господи, це тобі цей дар, це те виправлення, за яке ми сьогодні говоримо. Ми не думаємо, що ми зразу можемо ізбавитись. Ні, але разом із тим, коли ми стримимось до цього, нехай Господь допомагає всім. І тому ми спішимо принести дар Богу, принести до ясель Господніх ці добрі справи нашого покаяння. Отец Валерий, вот знаете, сейчас за нами вертеп рождественский, где родился Христос в яслях. Он родился в тишине, он родился в убогой пещере. А вот вы говорите, делать добрые дела, исправляться, но как-то, знаете, вот мир, он настолько властно захватывает человека, и человек, даже делая добрые дела, он хочет, чтобы об этом узнали все. А Богу дороже всего, когда добрые дела творятся в тайне. Вот как вот этот вот баланс удержать? Вот это и тоже есть наш обов'язок в том, чтобы смириться. Правда? Тому и это тоже есть праця над собой. Одне наше естество природне говорить, що треба, щоб всі бачили твою добру справу, а друге духовне естество говорить, що цього всього не потрібно. Головне, щоб Господь прийняв. І тому в Євангелії сказано, що права рука дає, то ліва нехай не знає. І тому, коли ми добрі справи робимо, це похвально, але разом із тим ми повинні пам'ятати, якщо нас похвалили, то вже ця справа добра не завжди і потрібна. А тому ми завжди повинні пам'ятати, що зробімо добру справу для Господа, потрудімося для ближнього, і Господь вознаградить і дасть ту радість духовну. І ми більше возрадуємось тому, коли будемо бачити, що наша справа пішла на користь, що наша справа пішла для цієї людини, чи для цієї дитинки, чи для більшості діток, що вона піде іменно духовно і користь, то тоді і наша совість буде чиста, і наша душа буде більше радуватись. І це ми зробимо, і коли ми це зробимо від душі, то тоді ми не хочемо ніякої похвали. А коли ми це робимо як для похвали, то тому і так і тоді деколи виходить, що люди, творячи добрі справи, не відчувають тої духовної радості, не відчувають тої висоти, не відчувають цього задоволення, раді чого вони роблять ці добрі справи. І тому й говорять, ну ми були, але подарили подарки, але нічого не відчули. Чому? Бо тому що у вас знімали камери, тому що вам плескали, вам дякували, і ви вже отримали все те, що ви хотіли. А коли ми це зробили тайно, і коли ми принесли, сказали, Господі, прийми цей дар, тоді ми будемо розуміти, наскільки ми побачимо, як Господь возрадує нашу душу, і ми відчуємо внутрі себе, відчуємо цю духовний підйом, духовне підняття таке, яким ми дійсно будемо завжди радуватись, дорожити і старатися як можна довше пронести цей духовний підйом в нашому серці і в нашій душі. Христиане ведут свое летоисчисление от Рождества Христова. И вот сейчас мы с вами встречаем лето Господне 2017 года, друзья. То есть уже больше 2000 лет, отец Валерий, Рождество сияет над миром, а мир по-прежнему раздирается противоречиями, злобой и войнами. Получается, что с одной стороны радость и спасение, а с другой стороны бездна. Как-то трудно это уразуметь. Ви знаєте, ми завжди розуміємо і знаємо, як говорить псалмопівець, знову ж таки, що мір во злі лежить. Адже із-за гріха, коли людина переступила заповідь Божу, в світ війшов гріх. І коли ми дивимося на природу, вона не змінилася. А коли дивимося на людину, людина змінилася. Вона стала гріховною, вона стала злобною, вона стала ненависною, вона стала жорстокою і вона стала смертною. І тому для того і Господь посилає нам якісь іспитання, для того ми проходимо і, скажімо, якісь інші моменти внутрішні, терзання нашої совісті, мучення. Тому що в цьому ми якраз і перемагаємо зло,
коли ми дійсно достойно, коли ми зі смиренням, зі страхом Божим, з вірою приймаємо все те, що Господь нам посилає. Тому ясно, Господь не приніс в світ зла. Господь не прийшов для того, щоб положити між людьми меч роздору. А Господь прийшов для того, щоб об'єднати всіх, щоб призвати всіх до миру і до любові. І як ми починали, що я заповідь вам даю, возлюбіть один одного. І в цій заповіді любові, і ми повинні завжди жити і стремитися до цього. Але ясно, що дай Бог, щоб ми завжди чули цей призив Божий. Дай Боже, щоб ми завжди готові були прийняти те, що Господь требує від нас, і щоб ми завжди були готові відкрити серце Богу і ближньому для того, щоб нести любов і перемагати всяке зло, яке всячески старається відвернути нас від творіння добра. Отец Валерий, а будьте добры, вот вам не кажется, что сейчас понятие любви несколько нивелируется тем, что вот такие призывы «любите всех», «все прекрасно», «мы все как один» и так далее, но на самом деле вот как бы сначала «да, все как один», но не как один, и любить всех намного легче, чем полюбить какого-то одного человека, то есть вот это понятие любви, оно подменяется просто пустым звуком, такого, ну такого ж не может быть, чтобы любовь исчезла. Потому что если исчезнет любовь, Бог же ж есть любовь. Бог есть любовь. И тому зрозуміло, що ми завжди розуміємо, що краще возлюбити всіх і, як ви кажете, цими гаслами прикриватися. Але на самому основному і церква нас завжди учила і учить, що возлюби ближнього свого. Не весь народ, не весь світ, а возлюби ближнього твого. І тому і апостол Павел, коли в своїх посланнях, то він нам учить і говорить, якщо ти кажеш, що любиш Бога, але ближнього свого ненавидиш, значить ти є обманщик. Як же ти можеш любити Бога, якого не бачив, а ближнього свого, якого бачив, ненавидиш? І тому ми завжди повинні розуміти, що любов – це є те, що ми повинні виробляти. І тому і Слово Боже нам завжди, і Євангеліє учить, що ми повинні виробляти внутрі себе любов до ближнього. І тому, а хто для нас ближній? Це наші сімейні, це ті, з ким ми працюємо, це ті люди, з якими ми стикаємося кожен день, зустрічаємося, і які, з якими ми спілкуємося. І ясно, що ці ближні для нас люди, і вони деколи і хочучи чи не хочучи, вони роблять нам якісь помилки, якими ми на них потім обіжаємося. І тому тим самим ми повинні виробляти те, що ми повинні прощати їх. І тому то Господь дає нам іспитання і показує, що от як ти простиш цього співробітника, який десь помилився, зробив тобі якусь щось погане, а ти сьогодні хочеш його не камнем кинути, а дати йому хліба і накормити його, і разом із ним возрадуватись і не тримати на нього зла. Деколи люди буває кажуть, я не обіжаюся, але не хочу зустрічатися з цією людиною. Я не хочу з нею бачитись і так далі. Але ми розуміємо, що це не є прощення, а прощення тоді, коли ми себе заставляємо і знаходимо в собі ці слова, якими ми повинні оправдати цю людину, яка нам зробила зло, молитися за неї і попросити, щоб Господь дав їй вразумління, дав їй можливість і справитись, і змінитися, а нам дав сили полюбити і простити цю людину. Да, отец Валерий, конечно, это очень сложно, потому что иногда даже делая кому-то добро, ну вот человек делает добро, а те люди не понимают и думают, да, он или идиот, или еще что-то. То есть, понимаете, не всегда общество готово принять добро от человека. Знаєте, я думаю, що це можна сказати одним словом. Кожний судить міру своєї розпущеності. Так само і тут. Якщо общественність не готова прийняти, ну, ми ж не можемо, сьогодні не кожен може зрозуміти, що таке прийти в храм на Різдво, що означає прийти, помолитися, поставити свічечку і відчути цю радість духовну, яка обитає в воздусі, коли ми прославляємо народженого Христа. І коли людина цього не відчує, то їй скільки не говори,
що їй не розказує і про любов, і про Христа, і про церкву, вона буде дивитися на тебе і казати, що це, як ви сказали, ідіот. Але коли ми будемо розуміти, будемо відчувати, коли ми прийдемо, переступимо поріг церкви і відчуємо тропа Рождества Христового, Різдво Твоє, Христе Боже нас, восія мірові, світ разума, в нєбо звіздам служащий, звіздою учахуйся. Тобто від зірки навчилися поклонятися Тобі, Сонцю Правди. Господи, слава Тобі! Це є тропар нашого праздника, це є тропар Рождества, в якому ми прославляємо велич народження Богомладенця Христа. І коли людина прийде, почує цей тропар, відчує оцю духовну радість, то вона завжди скаже, да, я сьогодні побувала біля ясел, я сьогодні побувала біля Христа. Внешние атрибуты, сопровождающие праздник, они и остаются внешними, а главное, конечно, внутренние, и вот эти слова молитвы, они именно лечат душу и наполняют ее смыслом Рождества. Однозначно, якби не було б смислу в молитві, ці атрибути внешні, вони би так би і загасли. Молитва, вона наповнює все. Служба Божа, вона наповнює все. Общення з Богом, воно наповнює ту нашу радість. А вже атрибути, то, що ми колядуємо, то, що ми сідаємо, святкуємо, то, що ми і якісь інші звичаї, які є в кожній нашого регіону, свої якісь нововведення чи старі звичаї сьогодні повертаються. Ось тому ми всі розуміємо, що це є доповненням того духовного, того радісного і показ того, що ми дійсно торжествуємо. І тому, коли ми подивимося, то кожний народ по-своєму доповнює це. Одні салютами, другі якимись масовими гуляннями, треті введенням вертепів, четвертий, можливо, ще якимись іншими моментами, якими люди виражають свою радість і виражають величність торжества. Але ми розуміємо, що саме основне – це все-таки, коли ми участвуємо в службі, коли ми зустрічаємо народженого Христа і коли ми дійсно разом прославляємо Христа, рожденного в Вифлеємських яслях. Отец Валерій, якщо є люди, яким нікуди пойти, я не маю в виду церковь, а взагалі, не з ким розділити радість Христа, вони ведь не одинокі. Однозначно, Господь всіх приймає, тому що коли Господь родився, то тоді ангели воспіли, славу йому. Пастухи прийшли першими поклонитися Господу. І мудреці також прийшли зі сходу для того, щоб принести дари Богу. І ми теж маємо можливість завжди на кожному місці прославити Христа і один одному подати руку, один одному дати привітання. І тоді ми розуміємо, що Господь ніколи нас не залишає і пошле поміч, звідки ми і не чекаємо, і пошле ту духовну радість, з якою ми завжди будемо жити, радуватись і прославляти рожденого Христа. І тому немає нікого одиноким. Всі радуємося Рождеству Христовому. І всі то рождествуємо разом і прославляємо Богомладенця рожденого Христа. Отец Валерий, а скажите, пожалуйста, как сберечь эту радость, которой сегодня объят весь мир? Вот сегодня Рождество, сегодня так хорошо сердцу, а пройдет Рождество, и как-то все проходит, вот чтобы в сердце все-таки оставалась радость. Церква для того, щоб зберегти нашу радість рождественську, благословляє нам святки. Це 14 днів ми чи 12 днів, ми будемо святкувати, будемо торжествувати, ми будемо радуватись, ми будемо прославляти Христа, ми будемо колядувати, ми будемо завершати служби, ми будемо ходити в гості один до одного і будемо всі разом торжествувати і прославляти. І тому, я думаю, що це як можна більше дає нам можливості внести в свої душі радість Христа і тим самим зберігати. Бо тому що коли ми просвяткували, коли ми були на службі, ми потім хочемо, щоб швидше пройшла неділька, щоб ми знову прийшли на службу, щоб швидше пройшов рік, щоб ми знову ж таки зустріли Христа. І тому ми, вітаючи один одного, ми говоримо, Христос рождається, Господь вічно рождається, і Він предвічно народився від Бога Отця. І тому
це вітанням. І нехай Господь помагає всім духовно возрождатися, духовно укріплятися і радуватись, і торжествувати, прославляючи Богомладенця, рожденого в Вифлеємських яслях Христа. Сьогодні, друзі, ми з вами раділи Різдву разом з настоятелем Свято-Успенської церкви протоієрієм Валерієм Голубом. Різдву Христовому радіємо, один одного любимо. А я, Аня Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. Thank you.